Всіх вітаю! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з нашої держави. Відразу просимо вас поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост. Приємного перегляду! У 2019 році в Україні було зареєстровано 7542 одиниці автотранспортних засобів, які працюють виключно на електротязі. Таким чином, імпорт електромобілів за рік виріс на 40%. Найпопулярнішим електрокаром в Україні залишається Nissan Leaf, на другому місці Tesla Model S. Партію з 15 вживаних 73-мм станкових протитанкових гранатометів СПГ-9М «Спис» вартістю 140 тисяч доларів придбав український спецекспортер «Укрінмаш» у чеської компанії. Державний науково-дослідний інститут хімічних продуктів продовжує модернізацію лінійки реактивних піхотних вогнеметів. Зараз вони працюють над створенням вогнемета із прицільною дальністю пострілу до 1500 метрів, які оснастять значно потужнішим термобаричним пострілом. Перші комплекси крилатих протикорабельних ракет наземного базування під назвою «Нептун» після прийняття на озброєння отримає морська піхота Військово-морських сил України. Для цього в її складі буде створений ракетний полк. У столиці планується будівництво комплексу з переробки та утилізації рослинних відходів, побудова спеціальної установи, яка дозволить отримати біогаз з рослинних решток, поступово вирішить проблему з їх накопичуванням та утилізацією. Наприкінці 2019 року на Дніпропетровщині завершили реалізацію понад 20 інфраструктурних проєктів. Це реконструкція шкіл, спортоб'єктів, лікарень, доріг. Серед іншого завершили реконструкцію Карпівської опорної школи та школи номер 9 у Дніпрі, а також відремонтували інфекційне відділення Центральної міської лікарні. На Тернопільщині у місті Чорткові вручили 70 автомобілів лікарям загальної практики сімейної медицини. За цією простою цифрою 70 автомобілів стоїть надання якісних медичних послуг, збереження здоров'я та навіть життя тисяч наших громадян, а саме сільського населення. У Житомирському музеї космонавтики запустили перший космічний симулятор в Україні під назвою «Еней». На створення зерольоту було виділено 1 мільйон гривень з обласного бюджету. Космічний симулятор має не лише віртуальну реальність, але й екран та кабіну для двох пілотів. Зерольот буде постійно вдосконалюватися як технічно, так і програмно. В Одесі для потреб Військово-морських сил Збройних сил України відбулась презентація обладнання та техніки безпілотних протимінних модулів іноземного виробництва. Зокрема, були представлені вироби компаній з Італії, Німеччини та Франції. Після обрання буде підписаний контракт щодо постачання цих безпілотних модулів. У 2019 році пасажиропотік аеропортів України становив 24 мільйони 336 тисяч осіб, що на 18,5% більше, ніж у 2018 році. 12 січня на вулиці Канатній, 65, відкрилася перша в Одесі піцерія мережі «Ветерано Піцца». Проект заснований ветеранами АТО, вже добре відомий жителям Маріуполя, Києва та інших міст. На цьому тижні заклад працює в тестовому режимі, щоб налагодити всі процеси, але замовлення вже приймаються. У 2019 році в Дніпропетровській області з'явилося 1822 нових власника приватних сонячних електростанцій. Торік від домашніх сонячних електростанцій у загальну енергомережу надійшло 41 мільйон кВт за годину електроенергії. «Украерорух» сертифікований здійснювати підготовку авіадиспетчерів за новими авіаційними правилами. Цей сертифікат є доказом високого професійного рівня викладачів, інструкторів, методистів та інших фахівців. У Вінницькому індустріальному парку відкриють підприємство з виробництва лецитину. Будівництво першої черги заводу планується завершити в 2020 році. Загальна сума інвестицій у будівництво заводу становитиме понад 100 мільйонів гривень. У Військово-морських силах України визначилися з майбутніми артилерійськими установками до патрульних катерів «Слов'янськ» та «Старобільськ» типу «Айленд». На два переданих від США патрульних катери типу «Айленд» будуть встановлені стволи та автомати з 25-мм спареної артилерійської установки 2М3М. Акціонерна компанія «Укрзалізниця» в 2019 році перевезла понад 40 мільйонів тонн зернових вантажів, що є абсолютним рекордом за всі роки незалежності України та на 20% більше показника 2018 року. Великі платники податків у 2019 році сплатили 62,5 мільярди гривень єдиного соціального внеску, що на 19% більше, ніж у 2018 році.
Міжнародний аеропорт Бориспіль у минулому році обслужив 15 мільйонів 260 тисяч пасажирів і прийняв 110 тисяч рейсів. Так, у порівнянні з 2018 роком пасажиропотік збільшився на 21%. Наостанок хочу вам порекомендувати групу дівчини на Фейсбуці, яка виготовляє в домашніх умовах дивовижні фішки з органічного мила та продає. Кому цікаво, заходьте та купуйте. Посилання на спільноту залишу в описі до відео. Це всі новини в цьому випуску. Як завжди, дякую кожному за перегляд та підтримку. Також, якщо є бажання, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити під відео. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!